Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, переможемо разом! Українського полоненого розстріляли, йому змусили перед смертю говорити щось погане про Україну. Втім, він гордо змовчав. Знову показово, знову на відео, що скаже імпотентне ОН та всі ті червоні хрести. А нічого, втім, своє слово вже сказало ЗСУ. Бійці сил оборони захопили позиції, де відбулася ця страта. Усіх росіян що перебували на позиціях, і причетні до вбивства було знищено. Про це розповів очільник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Вони українські воїни, яких убили окупанти, Реда, здавались в полон дійсно через те, що у них закінчить. Інчився боєкомплект. Наскільки мені відомо, трохи пізніше наші хлопці штурманули ці позиції, і всі, хто там був, були ліквідовані. Заявив Барабаш. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що інформація відповідає дійсності. Ще двох бурятів вбивць. Військові взяли в полон. Зараз триває допит. Ох і солодко їм буде. Дуже не солодко, Нагадаємо. Російські загарбники розстріляли двох військовослужбовців збройних сил України, які здавалися в полон. Цю інформацію підтвердило управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Ще вчора медіа опублікували відео страти двох наших. Воїнів згодом розстріл бійців підтвердився офіційно. За підтвердженою інформацією, російські окупанти вкотре підступно розстріляли беззбройних солдат. Йдеться в повідомленні страткому ЗСУ. Нагадаємо, що телеграм-канал Діп Стейт опублікував відео, на якому видно, як група військових розстрілює двох інших військових, які виходять із бліндажу, та один із яких тримає руки за головою. За даними каналу, це сталося біля степового, коли ворог зайшов на позиції 45-го окремого стрілецького батальйону. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лобінець Відомив, що звернеться до ООН та Червоного Хреста через відео зі стратою українських військовополонених. Українські бійці поблизу степового здавалися в полон росіянам, оскільки ворог переважав в особовому складі. А у наших військовослужбовців закінчився боєкомплект. Аналітики зазначають, що воєнний злочин росіяни скоїли під час зачистки бліндажу 45-го окремого стрілецького батальйону. На думку омбудсмена, Росія публічно поширює відео зі стратами українських військових свідомо, щоб переконати російських солдатів не здаватися в полон ЗСУ, мовляв, їх те саме. Однак Україна поважає права людини і дотримується Женевської конвенції. Нещодавно журналісти показали умови утримання російських полонених. Вони живуть буквально як в санаторії, обурюються українці. Раціон окупантів триразовий та збалансований. Навряд чи вони так харчувались в Росії. Є стандарт по калоріях. Кожного прийому їжі є салат, м'ясо. Раціон окупантів повністю відповідає стандартам Женевської конвенції. Живуть росіяни у казармах, сплять на зручних ліжках. Окупанти також мають доступ до медичних послуг. Зокрема, у шпиталі є кабінет. Не дантиста та інші кваліфіковані спеціалісти з полоненими. Працює психолог. Також вони мають час на дозвілля. Зокрема, російські військові мають зону відпочинку, доступ до каплички і магазину, де можуть придбати собі необхідні речі за свої гроші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.